Слава Україні, шановне панство! Я дуже рада знову бачитися з вами. Дякую вам за підтримку нашого YouTube-каналу. А найперше, дякую тим, хто підтримує мій проєкт бібліотека, книжка з бібліотеки Ірини Фаріон для воїна Збройних сил України. Минулого разу ми маємо дуже високі ставки, 10 тисяч гривень за підручник «Сучасна українська мова». Дякую, пане Володимире Загорій. І друга наша пропозиція, національна ідея від Василя Іванишина, 14 тисяч від пана Михайла. Тому дякую вам за це дуже. І сьогодні ми продовжимо також наш книжколот. Починаю, на жаль, з дуже сумної інформації, бо поки ми з вами працюємо в інформаційному просторі, ідуть бої, і, на превеликий жаль, є загиблий герой із бригади «Рубіж» батальйону «Сила Свободи» Певнів Андрій, який загинув 17 червня 2024 року. Вічна пам'ять героєві, вічна помста ворогам. А помста ворогам – це не просто якась вата слів. Помста ворогам – це наш щоденний чин на розбудову нашої національної української держави. Кожен може це робити в себе. На місці. Про що поговоримо сьогодні? Я сподіваюся, що спільно з вами пороздумуємо. Ви залишите свої коментарі, висловите свою думку також. Тема найбільш обговорювана, проблема дуже довга і очікувана. Йдеться про найвищий саміт, що відбувся і в Швейцарії. Не знаючи за всю свою історію, Швейцарія мала такий багатолюдний саміт. І, як відомо, вона виконала це завдання дуже знаково. А знаково також і те, що країна, яка насправді посідає нейтральну позицію, запропонувала провести такий мирний саміт саме на її теренах. Це свідчить про те, хоч би який, про який нейтралітет якась країна заявляла, вона з огляду на нашу постійну взаємозалежність у цьому світі мусить відігравати ролю у ланцюгу залежностей неабияку. І Швейцарія цю роль відіграла, за що ми, звісно, дякуємо цій державі. Але нагадаю при нагоді і про інше, що Швейцарія – це, власне, та держава, де абсолютно всі військовозобов'язані, де, здається, упродовж року кожен, що здатен боротися, проходить військову службу. І ця система мілітарного виховання нації і мілітарної підготовки в Швейцарії чи не найкраща в світі. Тому свого часу, коли мій побратим Юрко Сиротюк, коли він працював у Комітеті з питань безпеки, він пропонував українцям саме швейцарську модель формування Збройних сил. І ось таку допомогу сьогодні ми маємо від Швейцарії. Отже, 93 країни світу взяли участь у цьому саміті. Саміт буквально означає у цій зустрічі на найвищому рівні з 195 країн. Тобто у світі є 195 країн і 93 країни взяли участь у цьому саміті. Не всі підписали завершальний документ, але це означає, що майже половина держав взяли участь. Ми можемо по-різному аналізувати, який ми отримали вислід із цього саміту. Це ми побачимо згодом. Але коли ми заглибимося в нашу історію, то побачимо, що ще ніколи Україна за весь час свого буття, що відкрите для нас і зрозуміле, не залучала у свою орбіту такої величезної кількості держав. Це свідчить, що у глобальному контексті і глобально-політичному Україна реально зробила квантовий стрибок. Інша річ, чи Україна скористається тим стрибком і стане у світі країною, яка впливає на інші країни, а не лише країною, яка обороняється і просить цієї оборони від інших держав. Чому я не можу це стверджувати доконечно? Тому що те, що відбувається всередині країни, змушує сумніватися
у здатності використати ці можливості, які ми самі в собі наростили і які ми демонструємо. Тому що за тих 10 років війни і 3 роки великої війни, якщо московитам і вдалося щось взяти, то якусь чергову посадку. А московити не взяли жодного обласного центру, це попри те, що вони колосально переважають нас людським ресурсом і колосально переважають збройно, але вже не аж так збройно переважають, що аж поїхав Пуйло до Північної Кореї просити зброю. А у Північній Кореї, як ми знаємо, зброя така цікава, що часом може вистрілювати у бік московитів і дуже активно, феєрично, сонячно і радісно вибухати на їхній території. Ми щиро бажаємо їм, власне, жити із такої зброї, щоб швидко відправлятися до пекла. Тому ще раз наголошу, 93 країни світу взяли участь зі 195 чинних країн у світі. Угоду підтримали цю ще 4 із 8 присутніх на заході міжнародних організацій. І це, шановне панство, попри шалений спротив, який організовував Кремль способом шантажу, способом підкупу, способом обіцянок вигідних для тої чи тої держави. Про що йшлося на цьому саміті? Звісно, нас найбільшою мірою задовольняло би те, якщо на саміті прозвучала би основна думка. Основна думка полягала би в тому, що Московія, як агресор, негайно має вивести свої збройні сили з території України. І не тільки з тих територій від 2014, не тільки з тих територій, що захоплені з 2022 року, а з тих теренів, які в брутальний і агресивний спосіб відібрано в Україні, частина Донецької, Луганської областей і Крим, які тоді подавалися крізь абревіатуру АТО, а потім ООС, а окупантів у Криму дуже люб'язно і вишукано називали зеленими чоловічками. Про що це свідчило? Це свідчило про те, що реально наша влада ментально, абсолютно не була готова називати речі своїми іменами і трактувати Московію як агресора. До чого це призвело? Це врешті-решт призвело до великого вторгнення і до колосальних жертв, і поки що до, як бачимо, нескорого шляху завершення цієї війни на нашу користь. Себто цей саміт був обмежений кількома проблемами, які, на мою думку, для українців, звісно, що не мають першорядного значення. Бо першорядне значення наше – це аби не гинули наші хлопці і аби дикий московит вступився із наших теренів. Але, як відомо, вступитися він може тільки за однієї умови – якщо ми його будемо знищувати. Пригадуєте, свого часу був такий президент Порошенко, коли він приїхав до Мюнхена на безпековий форум, чи сніданок, не пригадую, як вже точно це називалось, і він сказав страшну фразу, яка свідчила про те, що війна велика незабаром, і що ця людина не може дати собі ради із взаєминами з Москвою. Він сказав таку фразу: ми не хочемо перемогти Росію. Ми хочемо, щоб Росія з України пішла. Тобто фраза абсолютно безпомічної людини, але насправді таких безпомічних у нашій країні у владній вертикалі більшість. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що за часи оцієї колонізованості у нас виробився абсолютно залежницький менталітет. Ми стали нацією жертвою і з позиції прохача позиціонували себе у світі. Таких не шанують, на таких не зважають, на таких махають рукою, таким вказують, як вони себе мають поводити. І ми з вами вже сьогодні можемо ствердити, що саме тодішній президент Сполучених Штатів Америки Обама був категорично проти того, щоб Україна чинила збройний спротив проти окупації Криму. Аналогічно до того самого схиляли найкращі друзі тоді Путіна, Оланд і Меркель. Себто це була загальна змова світу. Європейські представники – це, власне, Німеччина і Франція, і Америка.
які в унісон тоді упокорювали Україну. Чому вони в унісон упокорювали Україну? Тому що вони не бачили в Україні реальної сили, яка готова була провадити високодержавницьку і націєтворчу політику. Вони бачили, що влада в Україні може лише проводити далі залежну політику, залежну і від Московії, і залежну від тих двох чинників – Європи і Америки, про які я вам сказала. Історичні надбання, а це вже історичне надбання і Обама, і Меркель, і Оланд не минають миттєво. Вони затримуються в часі, і вони дають дуже тяжкий вислід. Тому, коли свого часу приїхав Зеленський 2022 року, здається, 10 лютого, на безпековий форум до Мюнхена і сказав, що ми маємо діяти не в контексті мюнхенських угод Порошенко, Оланд, Путін і Меркель, ну і, звісно, що Сполучені Штати Америки, ми маємо діяти в контексті Будапештських угод. Для мене це був шок, тому що це та річ, про яку Свобода системно заявляла, зайшовши в парламент у 2012 році. І ми саме тоді, як єдина націоналістична фракція, апелювали саме до цієї міжнародної угоди. Потім абсолютно хибно пан Кулеба тлумачив нам, що відповідно до Будапештського меморандуму нам ніхто нічого не гарантував, гарантії, нас там assurance, тобто запевняли. Але якщо ви візьмете будь-який англійський словник, то ви побачите, що гарантія і запевнення, guarantee, assurance – це абсолютні синоніми в англійській мові. Зрештою, про це свідчить і перекладний англійсько-український дипломатичний словник. Тобто нас дурили. Нас дурили, і тому тепер, коли ми підписуємо різні міжнародні угоди, а підписано вже, здається, їх понад 13 чи 17, даруйте, виправте мене, остання з них – це, власне, Сполучені Штати Америки, то ми не маємо особливих надій, що вони будуть абсолютно зреалізовані в тій частині підтримки України у війні з Московією. Не дай Боже, щоб вона тривала надто довго і щоб Україна завжди була загрожена з боку такого дикого сусіда. Я робила таку довгу прелюдію для того, що, чесно кажучи, це було нереально, аби світ погодився винести на саміт ось це основне питання – вивести московські війська з теренів України. Чому? Тому що це означало би визнання капітуляції Московії. Московія не готова прийняти капітуляцію, і ми не готові її прийняти також, але Московія може капітулювати тоді, коли вичерпаються її ресурси. Ми з вами сподівалися, що її ресурси будуть вичерпані через санкції, ну, щонайбільше чи щонайменше до півтора року. Але, як бачимо, Московія перейшла на воєнні рейки. Проте, як кажуть економісти, надто довго держава, діючи економічно у контексті воєнному, протриматися все-таки не може. Але ж ми розуміємо, що розраховувати на економічний крах Московії також надто складно, особливо якщо за її спиною є підтримка Китаю, є негласна підтримка Індії, яка купує у Московії нафту і іншу потрібну для неї сировину. Тобто у нас, як завжди, врешті-решт має бути надія лише на самих себе. Поза як зброя до нас починає надходити. Зараз я перейду до тих трьох основних чи чотирьох пунктів, розглянутих на саміті, але перед тим я хочу процитувати, здається, віце-спікера, якщо я не помилилася, то виправте мене, польського парламенту, який сказав, що ми не зможемо перемогти Московію, якщо ми будемо діяти тими самими методами, як ми поводимо себе щонайменше від 2014 року. А вони будуть з'їдати нас і з'їдять. Не можна отримати, каже цей шановний пан, іншого результату, якщо поведінка наша ідіотична. Ідіотична поведінка європейських країн. Тобто ми начебто хочемо закінчити війну, але ми щодо Московії застосовуємо принципи, насправді, посилення Московії. І не даємо їй жодних посилів, а понад то потреби України не задовольняємо для того, щоб цю війну можна було виграти. І дуже слушно, що він таку політику європейську назвав ідіотичною. Ми можемо як завгодно критикувати Європу, але мені здається, що причина проблеми криється не в європейському менталітеті, а в нашому менталітеті. Коли ми абсолютно толерували їхній бізнес тут, коли ми в парламент заводили не промосковські партії,
а виразно московські партії. Я вже не кажу про те, що ми повністю перебували у в культурно-силовому полі Московії, починаючи від язика і закінчуючи піснею і церквою. І досі московська церква у нас не заборонена, це просто не вкладається в голову. То як же ж ми можемо хотіти від глобального саміту порушення ось цієї найосновнішої проблеми? Тому на глобальний саміт були винесені ті питання, які впритул, увага, які впритул стосуються більшості держав світу. І держави світу усвідомлюють, що якщо ця війна триватиме далі, то вони будуть закладниками тих проблем. Отже, перша проблема використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися і не шкодити довкіллю. Це торкається всіх? Так, це торкається всіх. Тобто світ не розглядатиме тих проблем, які є проблемами винятково України. А наголошу на тому, що попри те, що Московія порушує всі міжнародні угоди, проблема полягає у нас самих. Тому що ми порушували власне право на існування під сонцем. Найбільша зневага до своїх цінностей в Україні була з боку самих українських яничар або тих насельників нашої держави, які заїхали на місце знищених українців. Ми їх толерували, ми створювали для них всі умови розвитку. Тому ми сьогодні платимо за цю абсолютно хибну політичну поведінку. Світ це бачив. Ніколи не ставатимуть на захист слабких. Спільно діятимуть з сильними. Маємо з тим змиритися і змінюватися. З першим все зрозуміло, ядерна безпека. І звісно, що ядерна безпека, це зокрема московити мають забратися із Запорізької атомної електростанції, незважаючи на те, що МАГАТЕ ставиться до окупації Запорізької АЕС так приблизно, як окупація якоїсь іншої території. Тобто абсолютно адекватно не реагує на те. А якщо зважити на виняткові взаємини МАГАТЕ з Іраном і абсолютно поблажлива політика щодо цієї держави, то взагалі виникає питання, яку ж функцію виконує ця організація. Отже, перше питання таке. Тобто будь-яка загроза використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. Сказати це одна річ, а як, не дай Боже, зупиняти це, або як зупиняти вже не буде що, а як попередити це. Тобто, очевидно, відповідна група держав має напрацьовувати реальні механізми унеможливлення застосування ядерної зброї, тому що це загрожує не лише Україні, а всім решта. Ось вона, ця взаємна залежність у світовому контексті. Друге, це теж у чому зацікавлені передусім інші держави, і, звісно, зацікавлена також Україна, це глобальна продовольча безпека, яка залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування і, зокрема, зернових в Україні. В зв'язку з цим, це вільне, повне і безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів на Чорному і Азовських морях. Це надзвичайно важливо і абсолютно неприпущенні напади на кораблі, які виконують свою торговельну функцію. Тут треба зауважити на тому, що цей зерновий коридор в Україні працює уже понад рік. Це наша велика перемога. Це питання ми розв'язали, викинувши із цієї угоди, яку так лобіювала Туреччина, Московію, і ми активно постачаємо зерно тим державам, яким і постачали раніше. Тобто тут дві сторони зацікавлені. І світ, зокрема так звані країни глобального півдня, а це Азія, Африка, країни Карибського басейну і Латинська Америка. І, як бачите, на щастя, це питання розв'язане. Проте над ним також висить весь час небезпека, а саме Дамоклів меч Московії. По-третє, це зі сфери гуманітарної, це, якщо сказати так, ніжно і віддалено, а насправді це життя для нас найдорожчих людей, а для кожної родини ці люди взагалі є центром Всесвіту. Про що йдеться? Йдеться про те, що всі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, а також усі депортовані і незаконно переміщені українські діти мають бути повернені в Україну. І відповідна група держав, я так зрозуміла, трійки держав, до них можуть долучатися інші, будуть працювати над тим питанням викрадення українців.
Це спосіб створення яничарства. Ми звикли, що яничарів колись творили в часи монголо-татарських нападів, в часи турецько-українських воєн. Виявляється, московити, які за своєю природою є, власне, азійці в негативному значенні цього слова, яничарство мали завжди за інструмент своєї страшної і дикої політики. Отже, це ті три основні питання, які розглядали на саміті. Дуже знаково, що очільник Організації Об'єднаних Націй, але, як ми з вами з'ясовували, не Об'єднаних Націй, а Об'єднаних Негідників, соціаліст Гутереш, як там його прізвище, взагалі не був присутній на цьому великому саміті. Про що це свідчить? Це свідчить про повний абсолютний крах цієї інституції, як і скрахувала свого часу Ліга Націй. І вислідом краху Ліги Націй було створено Організацію Об'єднаних Націй, яка також, як бачимо, на порозі Третьої світової війни засвідчує свою повну неспроможність зупиняти імперські війни у світі. Кількість підписантів цього комюніке спочатку було 80, потім кількість підписантів зменшилася до 78, а країни, які не підписали, збільшилася до 15. Тобто Іран з Йорданією відкликали свої підписи. Відкликала свої підписи і Руанда, країна, яка пережила Голодомор, яка пережила безпрецедентний геноцид. Це можна лише трактувати як стокгольмський синдром, який вони демонструють під впливом, я так думаю, небаченого тиску Московії. Тобто це також свідчення того, як можуть змінити ментальність народу, який пережив те, що пережили ми, але підтримує того, хто вбиває. Це страшно, але це факт. Маємо пам'ятати про ті держави, які не підписали це комюніке, про яке я щойно говорила дуже стисло. Це Саудівська Аравія, це Індія, це Південно-Африканська Республіка, це Бразилія і це Об'єднані Арабські Емірати. Можливо, ці країни шукають для себе спосіб посередництва. І, можливо, саме на теренах Саудівської Аравії відбудеться наступний саміт, де вже буде розв'язано питання остаточно війни миру між Московією і Україною. І на той саміт, як ми вже тепер чуємо, буде долучена сторона агресора. Це страшно собі уявити, що, наприклад, Сталін залучає до переговорів товариша Гітлера. Гітлер, правда, отруївся, Путін не збирається це робити. Не збирається це робити хоча б тому, що ще реально до кінця українці не вилікувалися від залежності від Росії. Дуже цікаво і те, що Ватикан, держава, де, кажуть, московити тримають неабияку кількість грошей, Ватикан також не підписав цього комюніке, виправдуючи себе тим, що він є стороною спостерігача, а не безпосереднім учасником. Важливо і те, що буквально днями чи навіть сьогодні ввечері оголосив Зеленський, що до цього комюніке приєдналася Організація Американських Держав, що об'єднує країни Північної та Південної Америки. Тобто, що більше ми залучаємо держав, то насправді потужніше ми б'ємо в лице диктатора. Звідси така дуже збуджена реакція Московії була перед проведенням того саміту. Тобто можемо ствердити, що це відбулася успішна міжнародна подія з ініціативи України, якої за всю свою історію Україна не знала. Це факт, хоч як би я ставилася до чинної влади, але я завжди намагаюся бути об'єктивною. Зрештою, на позитивності цієї події наголосили і Сполучені Штати Америки, попри те, що пана Байдена не було, але була віце-президент Сполучених Штатів Камала Гарріс, а також той, який надто добре розуміється на московській політиці і часом підігрує цій політиці, пан Джейк Саліван. Саме ці представники, а також інші, які відповідають за зовнішню політику, сказали таку фразу, що тривалий мир для України має бути забезпечений її власною здатністю захищати себе зараз, а також стримувати агресію в майбутньому. Це дуже точний і правильний посил. Тобто, ніхто вам не буде допомагати, якщо ви не будете допомагати собі. І це стосується абсолютно всього, не лише у взаєминах
між Московією і Україною, а взагалі у взаєминах людини з людиною, людини з собою і людини з Господом. Якщо ви самі собі не поможете, вам не допоможе ніхто. Вам не допоможе лікар, якщо ви не будете лікуватися самі. Ну, ось така історія. Будемо вважати, що, власне, тут лікар також попрацював і дав українцям весла, аби вони гребли далі. І найважливіше, що ми зараз могли отримати авіацію, аби захистити наше небо. Дякую за те, що ви уважно слухали. А на завершення я, як завжди, пропоную у цьому нашому проєкті книга з бібліотеки Ірини Фаріон для воїна Збройних сил України. І пропоную вам дуже тяжку, але дуже глибинну працю, яка абсолютно відповідає темі нашої сьогоднішньої розмови, тому що ми розуміємо з вами, що в 21 столітті створено вісь зла, і це вісь зла – це новітні диктатори. А у цій книжці йдеться про диктаторів 20-21 століття. Це новітні диктатори Московія, це Китай, це Іран, це Північна Корея, ну і ще, можливо, якісь інші їхні, як тепер люблять казати, проксі. З огляду на неймовірну актуальність цієї праці, ви відчуєте це і побачите, я пропоную стартову ціну 2000 гривень. До речі, ще раз дякую нашим жертводавцям, які книголоти взяли за 10 тисяч пан Загорій і за 14 тисяч пан Михайло Василюк. Вибачте, що не могла задати перед тим ваше прізвище. Пишете на електронну пошту, пропонуєте свою ціну, якщо ваша ціна найвища. Я надсилаю вам цю книжку у подарунок, а ви надсилаєте кошти на скеровані вам реквізити. Дякую за те, що ви разом, дякую вам за підтримку і дякую вам всім за розкішні зустрічі, які ми мали з вами нещодавно у Фастові і Києві. До зустрічі знову. Слава нації, смерть ворогам!